Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про ситуацію із медичними закладами на Волині, як вони працюють у режимі блекауту і в умовах воєнного часу. Мені розповість начальник управління охорони здоров'я Волинської обласної державної адміністрації Юрій Легкодух. Вітаю вас у студії. Радий вас бачити наживо у нас. Зі світлом поки що. Я сподіваюся, така ж сама ситуація і в лікарнях, чи дещо інакше. Розкажіть, як зараз? Ситуація в закладах охорони здоров'я стабільна. Всі заклади зі світлом. І всі заклади працюють в тих умовах, в яких ми зараз живемо. Якщо говорити про ситуацію, яка була на минулому тижні, та ситуація з блекаутом, то протягом останніх місяців управління охорони здоров'я разом з керівниками закладів, разом з місцевою владою ми працювали і працюємо над тим, щоб заклади охорони здоров'я надавали медичну допомогу в тому обсязі, яким можуть надати. Тобто ми старалися моніторити забезпечення закладів джерелами живлення, альтернативними джерелами живлення. Ми моніторили і моніторимо, наскільки в закладах є вода, наскільки є тепло, і стараємося постійно тримати руку на пульсі для того, щоб заклади працювали в нормальному режимі. Якщо ми говоримо про альтернативні джерела живлення, це генератори, так, здебільшого, які споживають, м'яко кажучи, багато пального, і на це потрібно багато грошей в кожну годину, поки вони працюють, поки немає стабільного електроживлення. Зазвичай в лікарнях є якийсь протокол, для чого вони повинні працювати, що живити, чи це повністю всю лікарню, включаючи там освітлення, всі розетки, чи лише реанімація і якісь критичні медичні прилади? Ну, в залежності від того, наскільки заклад правильно господарює, наскільки заклад веде правильну діяльність в медичній сфері, заклад, відповідно, і сам забезпечує. Є заклади, де забезпеченість є повна, і хірургічних операційних, і реанімаційних блоків. Є заклади, де є забезпеченість і в палатах, і постійно весь заклад забезпечений. Це все залежить конкретно від закладу, від того спектру медичних послуг, які надає заклад. Протокол включає в себе, що в першу чергу необхідно забезпечити генераторами, джерелами безперебійного живлення. Це реанімаційні палати, це хірургічні палати, це хірургічні операційні блоки, це відділення екстреної медичної допомоги. Ну і відповідно від того, в кого, в якому з закладів є більш потужний генератор, вони забезпечують повністю заклад охорони здоров'я. Ви вже сказали про те, що залежить від того, як хто господарює. Так. Декілька ударів вже було після навіть 10 жовтня серйозних по енергетичній інфраструктурі України. Чи можете ви зараз вже зробити певну оцінку для загально, принаймні, для закладів медицини на Волині? Чи були вони готові до подібного? Чи спрацювали в них ці генератори? І чи спрацювали вони в потрібний момент? Я казав в попередньому про те, що ця ситуація, ми передбачали, що ця ситуація може бути. Ми передбачали, що заклади повинні бути готові, і ця ситуація моніторилася ще з літа. Ну, ми бачили, що Україна знаходиться в стадії війни. Україна і заклади охорони здоров'я, медицина повинна бути готова до опалювального сезону, до зимового періоду. І ми постійно моніторили, постійно спостерігали, постійно контролювали, наскільки заклади охорони здоров'я будуть готові до цього опалювального сезону, наскільки вони будуть забезпечені джерелами безперебійного живлення. Я вам скажу більше, що одна справа – моніторити, говорити в онлайн-режимі, інша справа – коли ти вживу можеш побачити. І управління охорони здоров'я, я наголошував і казав, що ми були створили комісію ще в жовтні місяці. І ця комісія
охоплювало в себе і енергетиків, і лікарів, і управлінців. Ця комісія їздила в кожен з закладів охорони здоров'я, які є в нас в Волинській області. І я наголошував і просив комісію, щоб це було чесно і справедливо, щоб ви потім нормально дивилися один одному в очі. Коли ви приїжджаєте в заклад охорони здоров'я, то перевірте дійсно наявність цього джерела безперебійного живлення, наявність паливно-мастильних матеріалів, наскільки воно буде вистачати. І включіть той рубільник, коли відключається заклад від живлення і включається генератор. По результатам роботи тієї комісії ми бачили, що заклади охорони здоров'я готові до надання медичної допомоги в цей нелегкий час. Тоді вже від електрики до газу перейду. Так. Нещодавно відбулося засідання спеціальної комісії щодо медицини в області, на якій йшлося про те, що на наступний рік в бюджеті є дефіцит фінансування енергоресурсів, зокрема і опалення, близько 50%, якщо я не помиляюсь. Чи є вже, можливо, якийсь вихід із цієї ситуації? Можливо, вже знаєте, звідки можна буде гроші ці запозичити, аби усі медичні заклади на Волині були забезпечені як електроенергією, так і теплом? Ну, це не секрет, що дефіцит бюджету є, тому що ми бачимо, що економіка наша не працює, хоча всі стараються, кожен на своєму місці. Чіткої формули визначення того, звідки будуть братися гроші і як ми будемо жити в 2023 році, воно немає. Дефіцит бюджету є по енергоносіям, але я думаю, що все буде гаразд. Я думаю, що ми віднайдемо і кошти, і ресурси, і енергію, і силу для того, щоб забезпечити заклади охорони здоров'я нормальному функціонуванню. Окрім того, на цій комісії йшлося про те, що можливо обладнувати медичні заклади модульними котельнями, я так розумію, твердопаливними, які можуть бути дешевшими згодом у експлуатації. Чи є вже якісь передбачені такі проекти на найближчий час? Я вам хочу сказати, що якщо відслідкувати і подивитися по закладам охорони здоров'я Волинської області, то досить багато закладів охорони здоров'я, які перейшли на твердопаливні котли, на альтернативні види опалення. Крім цього, що вони перейшли і працюють, ми моніторимо, і є проект від Міністерства охорони здоров'я, де ми збираємо інформацію, які би з закладів охорони здоров'я хотіли би поставити модульні котельні. Тобто ця вся інформація збирається, робота в цьому напрямку ведеться, тому що ми чітко розуміємо, що цю залежність від газу ми повинні десь трошечки послабити, і працюємо над цим питанням. Зрозумів вас. І перейду ще до питань безпекових безпосередньо, тому що лікарні так само зіштовхуються із великою кількістю людей, які накопичуються в них, приходять в поліклініку, потребують медичної допомоги. Чи є, можливо, якісь обмеження у лікарняних закладах нині щодо доступу, щодо, можливо, додаткових перевірок особи і такого іншого? Таких чітких жорстких обмежень немає. Але давайте будемо говорити так, що ми живемо 9 місяців в умовах війни. Якщо ми говоримо про укриття, про готовність закладу до надання медичної допомоги в умовах тривоги, в умовах бомбардування, то це питання виникло не сьогодні, це питання є актуальним протягом всього часу. І тільки розпочалися бойові дії, наголошувалося, говорилося, перевірялося про те, що кожен заклад повинен бути обладнаний і спеціальним укриттям, бомбосховищем, де повинні бути обладнані і хірургічні операційні, де повинні бути обладнані і реанімаційні палати. Я вам хочу сказати, що протягом цих 9 місяців у нас в закладах охорони здоров'я проводилися і хірургічні операції, протягом цих 9 місяців у нас проводились і пологи в закладах охорони здоров'я, де народжувались малюки. Це ми говоримо саме в підвалах. Так. Ми говоримо про укриття. І кожен керівник закладу на своєму місці повинен це чітко розуміти, і я, моніторивши цю ситуацію, бачу, що всі розуміють, що заклад повинен бути готовим до надання медичної допомоги в будь-яких умовах. Чи є все ж таки ті, хто, можливо, ще не встиг
дотримуватися оцих вимог, які ви ставите перед медичними закладами? Ні, таких закладів... Всі господарюють добре. І, да, звичайно, що є там нюанси, звичайно, що є там ситуації, що ці укриття можуть бути обладнані більш краще, менш краще, але це є вимога Міністерства охорони здоров'я, це є вимога Управління охорони здоров'я, обласної військової адміністрації про те, що кожен заклад повинен бути обладнаним цим укриттям, цим бомбосховищем. Це, відповідно, ми говоримо про те, що кожен заклад, мало того, що він повинен бути обладнаним бомбосховищем, повинен мати наявність запасу медикаментів приблизно на 3 місяці, тому що ми не можемо сказати, як буде працювати аптечна мережа, і в закладах це все є в наявності. Ще про обмеження трішки продовжу. На початку повномасштабного вторгнення, після 24 лютого, були дещо відсунуті планові, зокрема, оперативні втручання, щось подібне на згодом. Чи зараз це вже повернулося в ритм, чи знову ж таки в лікарнях намагаються цю, так би мовити, чергу трішки скоротити і притримати? Я чітко вірю і чітко знаю, що ніхто з закладів охорони здоров'я не створює штучної черги для надання хірургічних оперативних втручань, скажімо, планових операцій. Ми повинні розуміти, що заклади охорони здоров'я у нас є комунальними підприємствами, заклади охорони здоров'я підписані договори з Національною службою здоров'я, відповідно цього договору відбувається і фінансування закладу, і відповідно від того, яка кількість послуг буде надана в закладі охорони здоров'я, відповідно буде фінансуватися цей заклад. Коли ми обговорювали на останній онлайн-нараді з керівниками закладів, тому що блекаут і Міністерство охорони здоров'я чітко рекомендує, чітко говорить про те, що планові оперативні втручання в цей період часу вони повинні бути припинені, то кожен з керівників закладу розуміє. Будемо говорити так, коли заклад працює на генераторах, потужність цього закладу, тобто важка техніка, яка є в закладах, ми говоримо про комп'ютерні томографи, ми говоримо про МРТ, ми говоримо про лінійні прискорювачі. Це досить потужна техніка, яка несе досить великі витратні матеріали, і тому вона не може працювати. Тому, коли стається критична ситуація, коли стається надзвичайна ситуація, ми говоримо про те, що заклад повинен надавати невідкладно медичну допомогу. Планові оперативні втручання, вони повинні бути відсунуті. Але коли стабілізується система, коли керівник закладу бачить, що заклад працює в нормальному режимі, відповідно, зразу ж відновлюються ці планові оперативні втручання. Тобто, штучних перепон в плані черги, яка би тривала там місяць, два, три, я не бачу. І коли мені задають ці всі питання, коли там хтось сказав, щось сказав, прийдіть, запитайте мене. І я перезвоню кожному керівнику закладу і запитаюся, є в тебе черга на, там, скажімо, якусь там планову холециститомію чи якусь там килу прооперувати, то цього не може бути. Тобто пацієнти повинні з розумінням ставитися до того, що якщо є блекаут, лікарня не може забезпечити усі відділення електроенергією, відповідно, операцію, якщо вже прийшов пацієнт на планову, то, можливо, потрібно відтермінувати на 1-2 дні. Гаразд. Я вам хочу доповнити, пане Богдан, в цьому плані, що пацієнти взагалі повинні з розумінням ставитися до роботи закладів охорони здоров'я в цих надзвичайних ситуаціях. Я розумію емоції, я розумію переживання, хвилювання кожного з пацієнта, який приходить в медичний заклад, але коли ми не будемо стримувати свої емоції, коли ми не будемо з розумінням дивитися на то, як працюють заклади охорони здоров'я, і штучно нагнітати дану ситуацію, це призведе до якогось вибуху, який абсолютно нікому з нас не потрібен. Давайте будемо ще доповнювати цю ситуацію, що в нас є досить велика кількість хлопців з передової, які лікуються в закладах охорони здоров'я, які теж потребують і оперативних втручань, і лікування, і догляду, і реабілітації. І це теж один з основних напрямків, які заклади охорони здоров'я повинні зараз забезпечити. Це
Якщо ми цього всього не зробимо, якщо ми не поставимо наших бійців на ноги, якщо ми їм не допоможемо в цю всю скрутну ситуацію, то ну, тоді грош ціна. Якраз хотів це і сказати. Гаразд, тоді ще трішки про фінансування мушу уточнити, тому що, зокрема, керівник Волинської обласної лікарні вже говорить про те, що є дефіцит щодо фінансування ліків і певних витратних матеріалів для ремонту медичного обладнання близько 30 мільйонів гривень. Але водночас на тій нараді, про яку ми вже з вами неодноразово згадували, говорили про те, що частково або навіть, можливо, повною мірою це вдасться забезпечити за рахунок допомоги із сусідніх країн, із Європейського Союзу, які зможуть надати це як гуманітарну допомогу. Чи справді це дозволить вирішити цю ситуацію? Цю нараду, про яку ми говоримо, про яку ви неодноразово згадуєте, це були бюджетні слухання. Це були бюджетні слухання в обласній раді, де кожен керівник закладу, управління охорони здоров'я разом, всі разом думали про той бюджет на 2023 рік, який будуть в закладах охорони здоров'я. Він буде складним. В передмові, коли я виступав на цих бюджетних слуханнях і перед всіма керівниками закладу, я наголошую, ми повинні зробити все, щоб вижити. Ми не говоримо про, не мріємо, поки що не мріємо про перспективи розвитку, що будемо робити, як будемо робити, але ми повинні чітко, реалістично бачити ту всю ситуацію з бюджетом, чітко бачити ситуацію з ліками, з тою медичною допомогою, яка надається в області. Ну, давайте будемо говорити так. 9 місяців війни, а Волинь протягом цього року війшла в п'ятірку кращих закладів охорони здоров'я по трансплантології. Тобто пересаджено 20 нирок і 3 серця. Ну, це дійсно досягнення. Ми не говоримо, не акцентуємо. Ми вважаємо, що це як рутинна праця цього всього. Але ми десь помаленьку, потихеньку, крок за кроком розвиваємося. Те, про що говорив керівник закладу обласної лікарні, ну, це дійсно проблема, це дійсно питання. Ми повинні зрозуміти, я вже згадував про те, що кожен заклад охорони здоров'я фінансується за рахунок пакетів НСЗУ. Не всі пакети НСЗУ, та ж сама хірургічна допомога, в достатній мірі покриває витратні матеріали, які потрібно для проведення цих хірургічних оперативних втручань. Відповідно, в нас збільшилась кількість оперативних втручань військовопораненим, які потребують, там, скажімо, дороговартісних витратних матеріалів, дороговартісних медикаментів, які ми не можемо до кінця покрити за рахунок пакетів Національної служби здоров'я. Але хочу наголосити і хочу сказати, що за час військової агресії, за цей час, ми отримали досить потужну гуманітарну допомогу, як з країн-партнерів з-за кордону, так і за рахунок Міністерства охорони здоров'я. Тобто держава дбає і держава думає про те, щоб заклад охорони здоров'я функціонував в нормальному режимі. Ми отримали і обладнання, ми отримали і розхідні матеріали, ми отримали і медикаментозне забезпечення. І я думаю, що спільними зусиллями ми подолаємо ті всі питання, ці всі проблемні питання, великі проблемні питання, в той час і все буде гаразд. Тобто в разі дефіциту бюджету, про який ми говоримо, гуманітарна допомога цілком зможе покрити дефіцит ліків і, можливо, якихось ремонтних запчастин. Так. Гаразд. І ще питання щодо фінансування психіатричної лікарні. Так само йшлося про це. І раніше вже роками досить багато пацієнтів скаржилися, що десь там, можливо, не настільки уваги багато приділяють саме психіатрії. І що тут зможете сказати, якою інформацією поділитися, враховуючи і дефіцит бюджету, і водночас те, що і раніше вже були проблеми у цьому напрямку? Ну, війна, власне, війна показала те, що роль психіатричної служби в системі охорони здоров'я є досить важливою. Я хочу сказати, що наша психіатрична лікарня, вона переповнена, вона працює з навантаженням, вона досить важко. Але разом з тим, якщо ми в минулому році, в
кінці минулого року, в грудні місяці виходили з дуже великим дефіцитом по заробітній платі працівникам. Якщо ми виходили з дуже великим дефіцитом по пільговим пенсіям в обласній психіатричній лікарні, то протягом цього року ми стабільно працювали. Так, важко. Так, зрозуміло. Так, є нюанси, є питання, про які ми повинні говорити і обговорювати. Фінансування психіатричної служби відбувається по глобальній ставці, тобто по кількості пацієнтів, які були проліковані там в минулі роки. Ми спілкувалися з керівником закладу, з Людмилою Михайлівною. Вона прийшла до мене і каже: Юрій Васильович, дивіться, якщо ми в 2019 році пролікували 3,5 тисячі пацієнтів за рік, то на 1 листопада 2022 року у нас вже проліковано 7,5 тисяч пацієнтів. Розумієте? А фінансування йде по 3,5. Це питання неодноразово піднімалося і в Міністерстві охорони здоров'я. Ці питання я ініціював і перед директором Національної служби здоров'я України про те, що треба переглядати. І от тільки що приїхав з наради, де НСЗУ проводило нараду по пакету медичних гарантій на 2023 рік, і всі з розумінням ставляться до того, що психіатричну службу треба укріплювати, психіатричну службу треба допомагати і розвивати. Сподіваємося, що так і вийде, і справді фінансування НСЗУ раніше не було для психіатричних лікарень, в принципі, по Україні. Не в повному обсязі, так, скажімо, не в повному обсязі, тому що це було, скажімо, десь не на часі, хотілося розвивати десь якусь хірургію, хотілося розвивати інші напрямки галузі охорони здоров'я, але військовий час, військова агресія показала, що психіатрична допомога – це досить проблематичні питання. І я вам хочу сказати, що якщо навіть закінчиться ця військова агресія, ми стикнемося з тим, що ми будемо мати приріст психічних захворювань в Україні, тому що така ситуація, тому що ми бачимо, що твориться. Знаю ще і про те, що переглядаєте стратегію роботи обласної служби крові. Йдеться, які зміни взагалі можуть відбутися? Стратегія роботи служби крові. У нас є центр крові в Луцьку, проспекті Волі, і в нас є відділення переливання крові в місті Володимирі. Стратегія роботи служби крові полягає в тому, що і керівнику, і колективу, що в Луцьку, що в Володимирі, де я неодноразово бував, приїжджав, я говорив, ми повинні чітко розуміти, не буде просто-напросто фінансування, коли люди не працюють. Давайте розглянемо так, що в місті Володимирі відділення переливання крові має приміщення в 4,5 тисячі квадратів, де працює 40 людей. Ніхто не каже закривати, питання йде оптимізації, розумієте? Не може величезний кабінет там в 20-30 квадратів, де стояти один аналізатор, працювати один лікар, і його ж треба опалити, його ж треба зрозуміти як. Тому перед керівником центру служби крові стоїть і стояло питання про те, що оптимізувати цю службу крові. Ми працюємо в нормальному, звичному штатному режимі. Крім того, що ми забезпечуємо заклади охорони здоров'я компонентами крові для нормального функціонування, ми забезпечуємо і компонентами крові на передову. Тобто ми працюємо в цьому всьому режимі. В нас є нюанси, але ці нюанси треба обговорювати, ці питання треба обговорювати, тому що є планові показники донорів, які повинні виконувати заклади охорони здоров'я. І від того, як наскільки вони будуть виконувати ці планові показники донорів, від того і буде працювати служба крові. Чи є потреба зараз в тому, аби більше донорів приходило? Центр служби крові сам, як самостійне комунальне підприємство, регулює ці всі процеси. Ви знаєте, що на початку військової агресії, коли ми не очікували цього всього, багато в засобах масової інформації, багато в фейсбуках піднімалося питання про
то, що от давайте донорів, але ну, з забезпечення компонентами крові – це досить високотехнологічний процес. Він не відбувається то, що от ми там 100 донорів чи давайте 200. По-перше, для того, щоб проводився нормально забір крові, потрібно компоненти для цього забору крові. Потрібно нормальне забезпечення лабораторними аналізами, наскільки ця кров є придатна для того, щоб з неї виробляти компоненти крові. Тому керівник центру служби крові і весь колектив, я їм казав, ви повинні самі регулювати ті всі процеси. Нікому не треба відмовляти, це дуже добре, коли люди хочуть допомогти, здати кров, але ви повинні зрозуміти, якщо ви, наприклад, можете зробити забір крові там в 50 людей, то треба робити 50. Але це буде якісно, нормально, і ті компоненти крові будуть придатними для використання. Не потрібно там, скажімо, доводити план там до 200, до 300, коли ця кров вся не переробиться. Тут же ж теж є такі важливі моменти. Тому ті всі питання, які озвучуються, ті всі питання, які піднімаються, скажімо, перед службою крові, це є, я вважаю, це є робочі питання. Я казав і протягом цього року їм кажу, давайте будемо думати, давайте будемо говорити. Ну, не може так бути, щоб в Володимирі відділенні переливання крові, там 19 обслуговуючого персоналу, я приїхав, а там трава не покошена. Я вам так, знаєте, грубо сказав, ну, треба робити свою роботу так, як воно потрібно, і не створювати будь-якого ажіотажу. Пропоную завершити на більш позитивній ноті, бо наша розмова була така навколо бюджету, навколо якихось труднощів, які виникають у воєнний час. Ви згадали і сказали фразу, яку говорили вашим колегам, що головне наше завдання – вижити. Так от, чи впораємось? Впораємось, все буде гаразд. Знаєте, людині дається стільки випробувань, скільки вона може витримати. На долю нашого покоління, на долю українського народу випало таке випробування. І ми повинні з честю, з гідністю перейти через ці випробування. Ми повинні залишитися патріотами в першу чергу, і ми повинні залишитися людьми. А всі ті труднощі, нюанси, питання, які виникають в нашому повсякденному житті, вони були, є і будуть. Просто умови зараз стали зовсім інакші, але якщо ми будемо єдиним цілим, Україна, то ті всі труднощі ми подолаємо, і я чітко вірю в те, що в наступному році у нас з'являться дуже багато планів, у нас з'явиться дуже багато мрій, у нас з'явиться дуже багато сподівань, і ми будемо працювати в зовсім інших умовах, розвиватися, відбудовувати, мріяти, і все буде гаразд. Дякую вам за те, що завітали, і сподіваюся, що так і буде, в позитивному руслі. Дякую. Дякую вам, і дякую і глядачам, які залишалися разом з нами протягом цього часу. Нагадаю, що гостем ефіру був Юрій Легкодух, начальник управління охорони здоров'я Волинської обласної адміністрації. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання до нашої розмови, обов'язково залишайте їх у соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.